Господа, мои дамы и герри, дуже раді вас всіх тут бачити у такій кількості, що ви всі прийшли підтримати Україну. Дуже рад всіх вас бачити, які прийшли підтримати Україну. Хоймік, сяри, гетто зін, ліді, дізен гекомен Україну хоті унтерстюцен ім рамен дес Вельфрієнтагес. Кілька правил. Ми зараз трошки помітингуємо тут, заспіваємо гімн. Потім ми підемо цією вулицею до моста. Ми підемо по проїжджій частині, ми підемо правою частиною вулиці. Будь ласка, не заходьте на ліву сторону. Поліція нас буде захищати. Also die Hauptorganisatorin von unserem Marsch ist hier, наша організатор Ліна Вірова. Entweder an Polizei und dann oder an mich wenden. Am Ende machen wir noch eine Ansage, dass die Versammlung beendet. Das wird um 17 Uhr der Fall sein. В конце мы сделаем еще объявление о том, что собрание закончено. Это будет в 5 часов вечера. Марш на сегодня, это марш мира, поэтому просим воздержаться от провокации, на провокации не реагировать и если таковые будут, о них сообщать. А гимн заспеваем зараз. Але сазам, всі разом, національний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що Funkentochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken, himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was der Moderschwert geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weit. Deine Zauber binden wieder, was der Moderschwert geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weiht. Сегодня мы проводим марш мира. 21 сентября – это всемирный марш мира. Он проходит во многих городах Европы сегодня в поддержку Украины. В Вене, в Базеле, в Берлине, в Мюнхене, в Кёльне. И мы особо хотим поблагодарить нашим друзьям в Москве, во многих городах России, которые вышли сегодня на улицы, рискуют собственной свободой. За то, что за наше общее светлое будущее. Я хочу ще сказати одну важливу річ. Сьогодні, звичайно, тут дуже багато українців, але сьогодні на цей мітинг прийшли також росіяни. Росіяни, будь ласка, підніміть руки. Де ви?
для россиян, які підтримують Україну. Сьогодні на нашому мітингу зібралися замечательные представители России, которые поддерживают Украину и которые против фашистского режима Владимира Владимировича Путина. Hallo, willkommen alle zusammen. Ich möchte auch noch gerne etwas sagen. Ich bin selber kein Ukrainer, ich bin Deutscher. Aber ihr sollt alle wissen, dass viele mit euch zusammenstehen. Und ich finde es prima, wenn noch viel mehr mitmachen würden. Eben von überall aus der ganzen Welt, hier aus Deutschland. Wir brauchen viel mehr Unterstützung für euch, für das Land, für die Ukraine. Auch für die Russen, die selber unter Putin leiden. Ja, nicht alle schlimm, aber es gibt auch sehr nette, wie wir hier sehen können. Wir haben Freunde hier, aber wirklich toll, dass ihr gekommen seid. Und es wäre schön, wenn wirklich noch viele Leute mitmachen. Marschiert mit uns für die Freiheit, für die Unterstützung von friedliebenden Menschen. Vielen Dank. Wir auch danke. Пожалуйста, не думайте, что все за Путина. Пожалуйста, не думайте, что все в России хотят войны с Украиной. Нам очень больно и очень стыдно, что так получилось, что руководитель, которого мы не выбирали, пошел войной на самый близкий, самый родной нам народ. Мы вас любим, мы с вами, мы молимся за то, чтобы Украина спаслась и чтобы показала России путь на свободу. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Спасибо вам! Спасибо! Мы вас тоже любим! Спасибо! Спасибо нашим российским друзьям! Да, только старайтесь не заходить на левую часть дороги. Правая наша, левая нет. Будь ласка, тримайтеся правої сторони вулиці. Bitte auf der rechten Seite bleiben. Може, десь у лісах ти
Карпати, Україні слава! Зелений, героям слава! Зичничка, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руку не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Україна! Ти єдина! От твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода. Браво для вас всіх, для вас всіх, Україна! Я хотіла вам сказати, що я в ході всієї цієї війни, я вважаю, що Україна, Росія, вони можуть жити мирно, в місті, і навіть насильно. І вони повинні воювати проти друг друга. Вони повинні друг другу допомагати, як людям, які живуть бідні на вулицях, або вмирають з голоду. Всі ми наші люди. Ми повинні воювати друг з другом. Ми повинні друг другу допомагати. І люди в Африці, вони нуждаються в деньгах, в одежді, в їжі. Їм треба допомагати. А і всі ці війни, наоборот, їх розпускають. Нас розпускають. Дорогі друзі, фрунди, я хочу вам сказати таку просту річ. Тільки що мій син російською мовою, бо він розмовляє російською та німецькою, дуже трошки українською, розповів вам, що нам треба бути друзями. Усім. Дорогі друзі, в першу чергу російськомовні, ну і, звісно, всі остальні, пожалуйста, ми просимо всіх, всіх, хто за мир, і всіх, хто проти мира, подумайте. Мир лучше. Давайте, пожалуйста, просто передадим всем туда, вот в Москву и во все остальные места, где нам не верят, что просто нам нужен мир. Нам, украинцам, нам, русским. И таким вот, как я вот наполовину русский, наполовину украинец. Я считаю, что главное для нас это мир. Со всем остальным мы как-нибудь разберемся. А сейчас давайте просто вернем Украине ее мир, а России просто ее нормальный человеческий облик. Слава Украине! Спасибо, хотів сказати. І більше, може, звертаючись не до українців, хоч мені легше, я буду говорити по-українськи, а до росіян, які вірю, що тут є. Ближче, ближче. Ми мали би розуміти, що ми говоримо про Україну, про те, що Україні потрібен мир. Але йде мова не виключно про Україну і про українців. Люди російської національності не є ворогами українцям. І як ми кажемо, що ми проти москалів, це не означає, що ми проти росіян. Ми проти тих, які ненавидять і українців, і росіян, які своїми імперськими ідеями, шовіністичними якимись маразмами не дають жити нормальним людям. Росіяни, які живете тут, у Мюнхені, в Німеччині, згадаємо, що було в цій країні колись, в 30-х роках. Так само співали оди фюреру, який хотів ощасливити німецький народ, але до якої руїни він його потім довів. І те саме буде із росіянами. За часи правління Путіна в Росії вимерло, зменшило кількість росіян етнічних на 15 мільйонів. П'янство і розруха по всій країні, а він несе цивілізацію на Україну хоче нести. Хай найперше розбереться в своїй країні. Давайте зрозуміємо, що Україна тепер бореться не за себе. Україна бореться і за Росію, і за Німеччину, і за всю Європу. І ми любимо і шануємо росіян як наших братів. Але ми різні народи, і кожен має свій шлях і має право вибрати собі той шлях. І не треба нічого нав'язувати. Та війна – це не війна проти України і за мене з Росії. Якщо Путін програє цю війну, це не буде приниженням Росії. Це буде просто приниженням маніакального карлика, який зірвався, з'їхав дах у нього, у його свідомості. Він живе в 60-х роках, коли воювали проти бандерівців, коли нищили членів УНУФА, і в нього це засіло в голові, і він через 40 років не може від цього вилікуватись. Кілька тижнів назад вони руйнували могилу Степана Бандери в Мюнхені. До чого Бандера в 2014 році? Чи він воює, чи він армію озброює, чи він проводить якісь загони?
людина просто хвора на всю голову. І це треба зрозуміти. І він не лише в Україні несе нещастя, він несе нещастя в першу чергу росіянам. І я тому прошу росіян, якщо тут такі є, вірю, що є, зрозумійте, що програє Україна, програємо ми всі. І далі буде тріумф однієї людини, яка через свою особисту владу готова пожертвувати мільйонами людських життів. Хіба це вартує? Хіба є проблема, хто на якій мові говорить, чи на Україні, чи в Німеччині, чи в усьому світі? Як кому зручніше, той і спілкується. Росія віддала в 1867 році Америці Аляску. Імператор Олександр ІІ віддав. Нікого не питав, навіть рішенням Сенату це забули провести. Продали за 7 мільйонів, здається, доларів. То хай Путін, як такий, переживає за інтереси Росії, йде і Америки відбирає Аляску, як нелегально, незаконно передано. Чому він не йде, не воює з Америкою, там, де вони мають кордон, а вирішили свої відносини з'ясовувати з Європою і Америкою на території України? От про це треба нам подумати і зрозуміти. І один другого трошки поспочувати, тому що закінчиться проблема з українцями, якщо вдасться, не дай Боже, Путіну. Він перейде до своїх людей, яких він і так нищить і гнобить, а буде добивати їх до ручки. Тому, коли ми кажемо «Слава Україні», то кажемо, одночасно маємо на увазі і Росію, і весь світ, всіх людей доброї волі, які, я вірю, тут сьогодні зібрали. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо. Я живу при фронтовом городе. Каждый день мы смотрим в сторону востока и не знаем, что будет дальше. Мы не знаем, как мы проснемся. Когда встречаются два харьковчанина, то первым делом спрашивают, ну что, сегодня нас брать не будут? У меня офис выходит на площадь, на Майдан. Сначала мы со страхом смотрели, что там творилось. Я ходил, когда пытались брать, когда провозглашали Харьковскую Народную Республику. Морды были очень уголовные. Они были страшные. Они ходили с дубинами. В дубины были ввинчены болты. Острые болты. При опускании на голову я не знаю, что бы там творилось. На этой неделе будет выступать наш поэт Сергей Жадан, которому раскроили голову. У меня живут на квартирах моего агентства живут солдаты. Я их селю бесплатно. Они мне рассказывают, что происходит. Они рассказывают, как они прячутся по норам, когда их расстреливают с российской стороны грады. Вот. После этого они приезжают в госпиталь в Харьков. Мы навещаем их. Нам жалко этих солдат. Мы ходим, мы пытаемся их как-то поддержать. Они держатся. Я был два месяца назад, я был только освобожденном Славянске. Я был на окраинах, я видел, что к чему приводит помощь восточного соседа. Они говорят, что мы вас любим, что мы вас, несмотря на то, что мы ненавидим Россию, что они нас все равно будут любить. Мы не хотим этой любови. Мы хотим, чтобы нас они просто забыли. Мы хотим построить стенку. Правильно. Мы понимаем китайцев, которые построили большую китайскую стену. Мы тоже хотим так. Мы не хотим смотреть на восток и что-то там видеть. Мы никогда, я боюсь, что мы никогда соседнюю страну любить не будем. Спасибо. Пані та панове, дамы и господа, есть замечательный анекдот, когда крысе бежать с корабля, если она капитан. Ну, вы поняли, про кого это, я надеюсь. Мы придумали вот этой нашей лабораторной крысе новую профессию. Давайте-ка мы отправим эту крысу на Луну. Вот у нас там портрет, который мы привязали к шарикам. В общем, ласковый Мишка, не возвращайся, пожалуйста. Осваивай для нас Луну. Без скафандра. Не додули геля? Хорошо, пустите его в кругосветное плавание. Утопить! В Марианскую впадину. Утопить лучше. Рыбу сюда! Идем. На деревья уже Я слышу, что не будет.
всі пригадали, звідки все пішло. І скільки наших хлопців загинуло через те, щоб ми зараз тут влаштовували цей мирний мітинг. І попрошу зараз всіх, щоб ми вшанували хвилиною мовчання цих хлопців, які все ж таки загинули за мир в нашій країні. За нас, і за наше майбутнє, все ж таки, як кажуть, в єдності сила народу. Ми єднаємося заради тебе, Україно. І зараз паралельно в цілому світі проходить цей марш миру. І це ще раз доказує, що ми мирний народ, що ми хочемо, готові об'єднуватися заради України. І я вас дуже прошу, задайте кожен собі питання, що він робить на цьому мітингу, і з якими думками, з яким серцем він сюди прийшов, і яку сторону він зараз захищає. Я вас дуже прошу, замисліться все ж таки над цим. І прошу вшанувати наших героїв хвилиною мовчання. Дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, добрий день, любі друзі. Я організатор цього мітингу. І для мене це таке чудо, що тут я бачу зараз так багато людей. І що люди виходять і говорять щось. Тому що ми підготували це дуже швидко, ми підготували це за 5 днів, і ми навіть не знали, що у нас буде мегафон і можливість щось говорити. Коли він тут з'явився, я боялася, що ніхто не вийде на сцену і ніхто нічого не скаже. Так що дякую вам, що ви так само організувалися. Als Organisatorin dieses Meetings, dieser Kundgebung danke ich Ihnen, dass diese Zahlen gekommen sind. Ich habe gar nicht damit gerechnet, weil ich das ganz kurzfristig, also innerhalb von 5 Tagen haben wir das organisiert. Ich habe nicht erwartet, dass so viele kommen und wir haben gar nicht erwartet, dass so viele auftreten möchten. Ich danke Ihnen ganz herzlich dafür. Danke. Ще раз подякувати всім, хто прийшов сьогодні. І давайте ще раз заспіваємо гімн України. На саксофоні! О, тут у нас є музикант з саксофоном. Прошу, прошу. Давай, я могу тоже сказать пару слов. Давай. Меня зовут Никита, я вообще-то из России, но с большим удовольствием сейчас сыграю украинский гимн. Украинский же играем, да? И хотелось бы сказать, что, конечно же, очень ужасная ситуация произошла, но, пожалуйста, дорогие украинцы, не перекладывайте это на простых русских людей, которые, в принципе, в этой политике путинской не виноваты. Большинство, может быть, его поддерживает, но есть довольно большое количество неподдерживающих. И вот не забывайте про нас, про таких тоже. Спасибо большое! Мы братья! Мы вместе с Россией, с той Россией, которая не поддерживает Путина. И, кстати, про большинство, про вот эти 80%. Как говорил один замечательный российский журналист Виктор Шендерович, это натертый градусник. У них же по телевизору никого, кроме Путина, не показывают. Включайте первый канал, там Путин. Включайте второй канал, там Путин. Какой может быть рейтинг? О каком рейтинге может идти речь? Вы поставьте в телевизор. Того же Путина, пожалуйста, ставьте Путина. Но ставьте Немцова, ставьте Навального, ставьте всех вот этих ребят. И Зюганова поставьте, пускай он там стоит на общее посмешище вместе с Жириновским. И вот тогда каждому предоставьте одинаковое время в эфире. И тогда мы посмотрим, у кого какой будет рейтинг. Давайте.
гимн. Давай я мелодию начну. Так. Это 9-я симфония. Кстати, европейский и украинский гимн очень похожи. То есть видно, что вы в Европу как бы уже гимном даже ушли. Ich werde jetzt den Text auf Deutsch vorlesen. Я зачитаю текст німецькою мовою, текст резолюції. Якщо ви підтримуєте цю резолюцію, будь ласка, підходьте потім після закінчення мітинга і підписуйте. Alle, die diese Resolution unterstützen, bitte nachher unterschreiben. Инка, поддержишь меня? Дорога українська родина і росіяни, дорогі наші браття і сестри, давайте подякуємо тим найкращим організаторам, прекрасним людям за їхню таку велику роботу, що вони нас всіх разом зібрали, бо ми єдині, воля або смерть, і ми будемо завжди єдині, де б це не було, всі разом. Спокій, мир і любов в наших серцях. Дякуємо! Дякуємо сердечно! Щиро дякуємо! Щиро молодець! Дуже дякую за ці слова. Але я хочу подякувати всім вам за те, що ви всі прийшли. Ми, звичайно, ну що ми робили? Ми зробили івент у Фейсбуці, вислали запрошення. Але ви всі, хто прийшли сьогодні, ви зробили цей мітинг. Дякую всім вам! Дякую! Так, давайте я все ж таки зачитаю резолюцію, тому що в нас вже залишається мало часу. Читаю німецькою мовою. An die Regierung der Bundesrepublik Deutschland, an den Deutschen Bundestag, an die Regierungen europäischer Staaten, an den Europäischen Rat, an die Europäische Kommission, an das Europäische Parlament, an die NATO, an die europäische Öffentlichkeit. Wir, die Teilnehmer der heutigen Demonstration, sowie gleichgesinnte Intellektuelle, wenden uns an die Regierung der Bundesrepublik Deutschland. Thank you.